Добрий вечір, це «Тема дня», а тема нашого ефіру – центри надання адміністративних послуг в об'єднаних територіальних громадах. 5 листопада в Олександрівській об'єднаній територіальній громаді в рамках програми «Юліт з Європою» відкрився центр надання адміністративних послуг. Це вже другий ЦНАП, що відкрився в ОТГ Миколаївській області. Перше було відкрите у жовтні 2019 року в Ольшанській ОТГ. Як створення центрів надання адміністративних послуг допоможе розвитку ОТГ, розповість наша сьогоднішня гостя в студії. Регіональна спеціалістка програми «Юліт з Європою» в частині покращення якості надання адміністративних послуг населенню України Людмила Мураховська. Людмила, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Людмила, будь ласка, як створення центрів надання адміністративних послуг допоможе розвитку ОТГ? Ну, ви знаєте, що у нас децентралізація розпочалася в 2015 році. Прийняв закон про об'єднання територіальних громад. І як є нормативно визначено нормативно-правових актів, що саме наявність, одна із, скажімо так, спроможності громад, характеристика спроможності громад – це є наявність центру надання адміністративних послуг. Тобто спроможна громада має свій центр надання адміністративних послуг. Ми поспілкувалися телефоном із заступником голови Олександрівської ОТГ Євгеном Кастрабою. Він розповів, наскільки важливим для їх громади є створення центру надання адмінпослуг. Давайте послухаємо. Основним критерієм під час прийняття рішення щодо створення ЦНАПу на території нашої Ольшанської громади був той фактор, це наближення послуг до населення. Для того, щоб наше населення могло в будь-який зручний для них час отримати будь-які адміністративні послуги, оформити будь-які види соціальної допомоги, здійснити дії щодо міграційної служби, тобто прописка, виписка, зміна місця реєстрації. Тобто для того, щоб нашим мешканцям було зручно, саме для цих цією метою було прийнято рішення створення ЦНАПу на території Ольшанської ОТГ. На сьогоднішній день наш ЦНАП надає по списку в районі 150 адміністративних послуг, але фактично дійсно ця кількість дещо менша, можливо лише з тим, що мешканці ще не знають про те, що який повний перелік послуг і ще ці послуги не користуються попитом. Але такі послуги, як оформлення субсидій, види соціальних допомог на дітей або реєстрація, зміна місця реєстрації населенням. Це дуже популярні, скажімо так, послуги, якими щоденно користуються наші мешканці. Також можуть цими послугами скористатися і мешканці інших населених пунктів. Це «Тема дня». Людмила Мураховська у нас в студії. Людмила, будь ласка, причини для створення ЦНАПів подібні в усіх ОТГ? Так. Це головне – це бажання самої громади створити ЦНАП. Тобто, якщо громада бажає, вона може це зробити. Це вже другий ЦНАП. Перший, як ми вже говорили, він відкрився у жовтні. І, тобто, є тенденція, що в кожній територіальній громаді поступово буде відкрито центр надання адміністративних послуг, так? Так. Ну, у нас ми говоримо про ті ЦНАПи, що відкрити за допомогою програми «Юліт з Європою». На сьогоднішній час з програмою підписано технічних завдань на створення ЦНАПів з 12 громадами. Тобто створення цих ЦНАПів на черзі, так? Так, на черзі. А скажіть, будь ласка, чи допоможе створення нових ЦНАПів зменшити обсяги бюрократичних процедур і полегшити надання документів громадянам? Обов'язково. Коли проводиться процедура створення ЦНАПу, розробляються нормативно-правові документи, переглядається сама процедура надання послуги. Тобто убираються документи, які були зайві, зайві копії, зайві довідки. Тобто спрощує саму систему отримання самої послуги для населення. Можливо, зараз у нас йде, ви знаєте, підключення до електронних реєстрів. Тобто суб'єкти
адміністратори, суб'єкти надання адміністративних послуг підключаються до реєстрів державних. І коли громадянин звертається за послугою, отримання послуги, субсидія або ще, ну, ще якась інша послуга, йому не потрібно бігати по всім суб'єктам, збирати. Ось це головне. Так, адже, збирати... щоб отримати якийсь документ, треба обігати дуже багато інстанцій. Ні, це не потрібно. Ні? Тобто він приходить до ЦНАПу, адміністратор підключений до реєстрів, він витимає ці довідки самостійно, без участі заявника. Олександрівський ЦНАП – другий, який відкрився в ОТГ Миколаївщини. На відкритті першого центру надання адміністративних послуг в Ольшанській територіальній громаді побували кореспонденти зі служби новин Світлана Кльосова та Василь Філімон. Давайте подивимось. Раніше жителям Ольшанської об'єднаної територіальної громади доводилося їздити до центру у мікрорайоні Варварівка. До лави 35 кілометрів. 55-річна Ірина Єніна 33 роки живе в Ольшанському. Працює у відділі освіти. Вже скористалася послугами ЦНАПу. Розповіла про переваги. Доводилося їздити і у місто Миколаїв, і в Варварівку зверталися до ЦНАПу. Але от розумієте, то однієї довідки не вистачає, то якась неправильна кома не там стоїть, де треба, там, чи якась буква не та. І доводилося кілька разів вертатися, це дуже незручно, це дратує. Особливо, коли ми зверталися в міський ЦНАП, який на Адміральській, то там треба записуватися за 2 тижні. Потім ти себе підганяєш під той час, на який ти записався, дуже незручно, адже життя вносить корективи. А тут у нас все на місці, ми дуже раді. У ЦНАПі надають близько 70 безкоштовних послуг. Платними є ті, що стосуються реєстрації нерухомості чи бізнесу. В центрі працюють 5 співробітниць. Попередньо вони пройшли навчання. 3 етапи було навчання, тиждень ми навчалися. У нас в селищній раді приїздили до нас спеціалісти і навчали нас. Як знімати з реєстрації, як реєструвати, які довідки ми повинні видавати, що ми не повинні робити, як ми повинні спілкуватися з громадянами, режим роботи наш. На реалізацію проєкту Центру надання адміністративних послуг знадобився рік. Близько 500 000 гривень на обладнання надала програма «Юліт» з Європою. Та ж оргтехніка, ті ж комп'ютери, ті ж, що ж тут ви бачите, все це. Селищна рада виділила приблизно десь 300 тисяч. Це у нас виходить сюди ремонт цього приміщення, тому що воно було, взагалі, будемо перебудова трошки, тому що по вимогам треба було зробити общу залу, ми тут перестінки обирали, плюс ми рішотки на окна візді поставили по всьому цьому будинку першого поверху, тому що все ж таки дорогостоюче обладнання. От. І плюс, що нам дала 190 тисяч обласна державна адміністрація, це на парковку, на оце все то, що тут переді зроблено. Центр облаштували під потреби людей з інвалідністю. У нас є пандус. Крім цього, ну, тут нема ніде, ви, якщо бачите, нема ніяких ступенек. І крім ще цього, у нас туалет також приспособлений, там є поручень, спеціально відкриваються дверці, і там у нас навіть ознакування, що це для людей з інвалідністю. Центр надає послуги з 1 жовтня. За 2 тижні співробітники ЦНАПу видали 162 довідки та оформили 60 субсидій. Це тема дня. Людмила, як прозвучало в сюжеті, до відкриття ЦНАПу в Ольшанській ОТГ мешканцям селища доводилось їздити до центру в мікрорайоні Варварівка. А які труднощі долали мешканці Олександрівці до відкриття ЦНАПу в ОТГ? Ну, в Олександрівці мешканці ОТГ і старостатів вимушені були їздити до міста Вознесенську і отримувати послуги там. Тобто всі займались безпосередньо в місті Вознесенську. Да, це, мабуть, невелика відстань, там 15 або 20 кілометрів. Але все одне треба було їздити. Це час. Тобто людина втрачала час на те, щоб поїхати. А місто Вознесенськ, місто таке велике. Ну, дійсно, не місто Миколаїв, але місто велике. Але місто є місто. Да, там є черги, тобто треба було чекати, витрачати свій час і кошти.
На реалізацію проєкту відкриття ЦНАПу в Ольшанському знадобився рік. А скільки часу знадобилось для створення ЦНАПу в Олександрівці? Ну, час приблизно був той же. По-перше, Олександрівка і Ольшанка – це учасники першого раунду програми. Вони подавали заявки ще у березні минулого року. І були відібрані. Тому у нас технічне завдання з ними було підписано, з ними, з програмою, було підписано у серпні 2018 року. Принципово всі пройшли один час, рік. А чому саме рік такий термін? Чому не півроку, наприклад? Проходила відбір другого виконавця. Відбирала програма другого виконавця, що здійснює придбання меблів, техніки, постачання і проведення навчання самих адміністраторів, працівників ЦНАПу. Тобто цей час, виходить, у нас трошки трошки продовжено було, тому що Швейцарія відібрала виконавця тільки наприкінці минулого року. Тому виходило, що через рік очікування. А в принципі було трошки менше по технічному завданню. Першочергово було менше. Облаштування Олександрівського ЦНАПу відбувалось за рахунок ОТГ. І чи держава теж взяла участь? Ні, це були кошти саме Олександрівської ОТГ, вони зробили ремонт в самому приміщенні, облаштували туалет для людей з інвалідністю, а вже меблі, техніку поставляла сама програма, коли був завершений ремонт приміщення. Скажіть, будь ласка, які послуги в ЦНАПах надаються безкоштовно, а за які приходиться платити? Принципово більшість послуг в ЦНАПах безкоштовно. Безкоштовні всі соціальні послуги, що є. Соціальні, будь ласка, перерахуйте. Субсидії, надання субсидій, допомога при народженні. Тобто всі ці послуги надаються безкоштовно, нараховуються. Так, а за які платити ви? Державна реєстрація нерухомості, реєстрація бізнесу безкоштовна, але внесення змін за кошти вже підприємців. Видача закордонних паспортів, реєстрація місця проживання – це платні послуги в ЦНАПі. Якісь документи дозвільного характеру, надання дозвілів, більшість з них також є безкоштовні. А наскільки відрізняється комплекс послуг, які надає ЦНАП в обласному центрі та подібний центр в ОТГ? Є різниця? Дійсно є різниця. Але це пов'язано з тим, що обласний ЦНАП, якщо ми міста обласного значення або обласний центр, має трошки більшу фінансової спроможності. Ви знаєте, що для того, щоб отримати, наприклад, послугу з закордонного паспорту, отримати закордонний паспорт, здійснити, отримати ID-картку громадянина України, потрібно не обладнання, спеціальне обладнання, яке коштує дуже так значну суму. І не всі ОТГ спроможні купити, придбати це обладнання, встановити у себе у ЦНАПі. А ця різниця може бути мінімалізована? Вирішують, у нас іде монополіст, на жаль, і це рішення про зменшення вартості обладнання, виходить, приймає держава, уряд. Єдине, що можу зазначити, що в цьому році Кабінетом міністрів було прийнято рішення про виділення коштів на придбання робочих станцій для отримання закордонних паспортів, ID-карток і водійських посвідчень за рахунок держави. Кошти виділені, зараз проведений відбір громад, які подали заявки, і очікуємо
десь на наступному тижні вже перелік громад, що отримують обладнання за рахунок державних коштів. А скажіть, будь ласка, наприклад, чи можна оформити в Ольшанському або Олександрівському ЦНАПі ID-паспорт? Ну, на жаль, в Олександрівській ОТГ поки що неможливо це зробити. В Ольшанській також неможливо, але Ольшанка подавала заявку на отримання цього обладнання до Міністерства економіки. Тому чекаємо. Наразі це все-таки буде можливо в Ольшанській ОТГ. В недалекому вже майбутньому? В недалекому, я думаю, з наступного року. А в Олександрівці? А в Олександрівка не подавала. Тому це вже, якщо уряд знову оголосить такий конкурс, то в наступному році у них є вся можливість отримати це обладнання. Обов'язково треба... Наявність НАПО. Працюють. Наявність ЦНАПу і обов'язково треба пройти конкурс, так? Подати заяву. Тобто створюється комісія при Міністерстві економічного розвитку, яка здійснює відбір громад. Основні критерії – наявність ЦНАПу, потужного ЦНАПу, який може розмістити обладнання у себе. Людмила, потужні ЦНАП. Що ви маєте на увазі? Ну, це ЦНАП, у якого достатні приміщення, щоб розмістити це обладнання, достатньо фахівців, які будуть потім працювати на цьому обладнанні, населення, тобто, якщо в громаді 2-3 тисячі населення, вони просто не зможуть утримувати дану робочу станцію на своєму балансі. Якщо, наприклад, як в Ольшанці, там 6 тисяч населення і поблизу місто Миколаїв, то вони спроможні будуть. З 1 липня цього року в країні підвищилась вартість адміністративних послуг при оформленні ID-паспорту та паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Наскільки підвищилась? Ну, я, на жаль, не зможу сказати точну суму. Я знаю, що до цього вона була вартість паспорту нестрокова, тобто протягом 20 робочих днів виготовлення 547 гривень, то зараз 635, по-моєму, на мою думку, ну, це 25% відбулось підвищення вартості самого паспорту. Його отримання. Тобто підвищення не дуже значне? Не дуже значне. Воно відбулося з-за того, що було підвищення вартості виробництва. Ми всі знаємо, що існують бланки особливі з чипами, які виготовляються на комбінаті в Києві «Україна», які друкуються. Тільки там, в Києві? Тільки там. Тільки там. Якщо раніше, якщо пам'ятаєте, можна було прийти до управління міграційної служби, отримати паспорт, вам вклеювали фотографію, то зараз тільки в Києві надається дана послуга. А скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано, що лише в Києві? Ну, так було. Це ж ускладнює? Ну, це не дуже ускладнює, тому що ми зараз, якщо раніше ми не здавали свої дані, відбитки, фото, дані персональні не заносились в єдиний реєстр, то зараз, коли ви подаєте дані для отримання закордонного паспорту, вас вносять всі ваші дані в реєстр і ви здаєте відбитки. Тобто неможливо зберігати всі дані згідно вимог законодавства в кожній області. Тобто для цього створена єдина система, яка надається в Києві. В міських ЦНАПах передбачена електронна черга, а в ЦНАПах, які створюються в ОТГ, є така послуга? Так, є така послуга. Ну, скажімо так, у нас електронна черга, ну, як ми розуміємо, є електронна черга, це телевізор на стінці і підходиш, користуєшся терміналом. Це дійсно є в великих ЦНАПах. У нас по Миколаївській області ВТГ є електронна черга через електронний портал. Тобто можна зайти на сайт ОТГ Ольшанки, Олександрівки, записатися на час, який вам зручно.
Це можливо. Це дуже зручно, дійсно. Це можливо. До речі, ну трошки так прорекламую регіональний портал. Якщо є бажання і ви подали документи до ЦНАПу будь-якого районного, міського, якщо діє на території Миколаївської області, ви отримуєте корешок і там ваш номер. Особистий. Особистий. Ви зможете зайти на сайт і просто перевірити, де ваша справа знаходиться. Навіть і, так. Та, і можете, якщо вже є результат, то і скачати результат, ідучи до ЦНАПу, взяти свій результат. А скажіть, будь ласка, наскільки гострим у процесі створення ЦНАПів є кадрове питання? Чи складно знаходити фахівців для цієї роботи? Ну, насправді складно. Ви знаєте, я приведу приклад міста Миколаєва. Це великий ЦНАП, велике місце, де ну, практично не повинно було б складності з кадрами, щоб відібрати працівників до ЦНАПу. Але і вони стикаються з даною проблемою. Відсутні фахівці. Ну, ви знаєте, що зарплати невеликі в органах влади. Молодь хоче відразу і багато. Тому іноді відмовляються, тому що невелика заробітна плата. Іноді молодь приходить, є вимоги такі, згідно законодавства, що адміністратор повинен мати досвід в роботі 2 роки мінімум. А якщо ні? Якщо немає такого досвіду? Ну, скажімо так, в сільських радах це можливо прийняти, якщо більше ніхто не прийшов на дану посаду, то з випробувальним терміном приймають уже ту людину, яка перейшла конкурс, але не має відповідного досвіду. Ну, в принципі, ну, скажімо так, ну, якщо на адміністратора це ще можливо, без необхідного досвіду, там, якось, якщо людина рік пропрацювала, 1,5 року, ну, тобто недостатньо, то якщо ми говоримо про державного реєстратора, він назначається після тестування в Міністерстві юстиції, це тепер кличене неможливо. Тобто людина повинна бути з досвіду, ще й здавати відповідне тестування. Проходимо. А яке навчання проходять працівники ЦНАПів? Ну, по програмі вони проходять 5 модулів. Це і ділова етика, тому що ЦНАП – це спілкування з людьми, люди у нас різні. Приходять, деякі приходять поскандалити просто, а не отримати послугу. Тобто, треба з всіма мати змогу поспілкуватися. Тобто, ділова етика, психологія, поспілкування з відвідувачами. Це і порядок надання адміністративних послуг в частині реєстрації місця проживання, паспортні послуги, тобто, і ID-картки, і вклейка фото до паспорту. І земельні питання, державна реєстрація. Тобто набір дуже великий, насправді. І це, тобто вони проходять, отримують відповідні сертифікати і потім вже приймають участь протягом там через рік, через пів-два вже в інших семінарах. ЦНАПи будуть створені в усіх ОТГ Миколаївщини? Ми вже на початку програми торкались цього питання і все ж таки хотілося б, щоб таких центрів надання адміністративних послуг було все ж таки більше для зручності людей, які живуть в Миколаївській області? Ну, насправді всі, скажімо так, бажання, саме головне в створенні ЦНАП ОТГ – це його бажання. В його створенні. Якщо брати по законодавству, то обов'язковим створенням ЦНАПів є тільки в містах обласного значення і в районних державних адміністраціях, при районних державних. Все інше може бути створено в сільських селищах, в містах районного значення, але за бажанням керівництва. Так що, якщо громада бажає, якщо бажає керівництво, не заперечує, готове виділяти кошти, приміщення, то ЦНАП може бути створений в кожному ОТГ Миколаївській області. Одного бажання мало, Людмила?
Ну, це головне, скажімо. Головне? Це головне. Я, наприклад, приведу приклад Ольшанки, коли вони подавали заявку у березні минулого року, і ми приїхали до них, щоб підтвердити їх спроможність у липні минулого року. Ми приїхали, приміщення під СНЕП було вже готове. Практично готове залишилися. Тобто вони заздалегідь приготували так. приміщення? Вони були, тобто громада підтвердила своє бажання. І саме громада, не чекаючи відкриття і все інше, подала заявку до Міністерства економіки для того, щоб отримати паспортні станції. Тобто, якщо ти знаходишся, можна бути вдома і нічого не робити, говорити, як от, зробити, як ми хочемо ЦНАП. А можна просто писати заявки, подавати і отримувати результат. Людмила, ці ЦНАПи і в Олександрівці, і в Ольшанській були відкриті за допомогою програми EU-LEAD з Європою. Кілька слів, в нас вже часу обмаль, але все ж таки кілька слів про цю програму. Ну, це програма Євросоюзу. Вона реалізується за кошти Євросоюзу. Займається саме тільки створенням і модернізацією центрів надання адміністративних послуг. Більшими питаннями вона не займається. І діє на всій території України. На сьогоднішній час, на жаль, вже відбувся четвертий раунд. Він вже є завершальним. Зараз проводиться, так сказати, підводиться підсумки четвертого раунду і заключається з громадами технічними завданнями. Тобто програма сварящує свою діяльність на території України. Але залишаються нормативно-правові акти, якими можна скористатися. Розроблені проекти рішень, інформаційні картки, технологічні. Тобто це все залишається в Україні. І ОТГ, які приймуть рішення на наступному році створити ЦНАП, вони все це можуть використати. Слава Богу, що залишається. Спасибі, що ви були сьогодні у нас в студії. Дякую. Якою буде наступна тема, підкаже наступний вже день. А ця тема дня завершена. На все добре.